знову вам доброго вечора, мої любі хлопчики та дівчатка. Я знову рада вас всіх сьогодні бачити разом з нами у родинному колі нашої вечірньої казочки. Привіт, привіт, малята, хлопчики та дівчата. Я теж дуже радий усіх вас бачити. І ти знаєш, Даринко, у мене чомусь сьогодні такий гарний настрій. І я дуже рада, що в тебе сьогодні гарний настрій, адже гарний настрій – запорука здоров'я. Правильно, це ти правильно сказала, Даринко. А скажи мені ще таке скажи. А яка ж сьогодні у нас буде тема програми? Може, ми про щось таке цікавеньке поговоримо, малятам розкажемо, а? Ой, Трімотику, сьогодні ти і наші малятка дізнаються про ще один гарний та малозвучний інструмент. О, інструменти музичні я дуже люблю. Особливо полюбляю грати, знаєш, на чому? На чому? На барабанах. Знаєш, як я барабаню. Тудум-тудум-тудум-тудум-тудум-тудум-тудум-тудум. Це дуже весело. Ну, Дрімотику, про барабани ми говоритимемо трішки пізніше, а сьогодні я вам розповім про такий, напевне, найдовший музичний інструмент, який називається трембіта. Трембіта. Що воно за трембіта і з чим її їдять? Дрімотику, ми одного разу з нашим кицяком говорили про такий інструмент, як сопілочка. Пам'ятаю. Це така трубочка з дірочками, пальчиками закриваєш дірочки, і виходить певна нота. Чи до, чи мі, чи ре, пам'ятаю. І що? Так, правильно. А ось трембіта. Так вона саме виглядає. Вона має вигляд довгої конусоподібної дерев'яної труби без пальцьових отворів. То це теж така сопілочка, тільки велика, правильно? Правильно. Даринко, а ти знаєш, я ніколи в житті не бачив оту твою трембіту. Оце тобі. А знаєш чому? А чому? А тому, що її батьківщиною є Карпатський регіон. Ух ти, я хотів би побувати в Карпатах, грибочків позбирати і послухати, як грає трембіта. Дрімотику, а давай зараз ми разом з малятками і послухаємо звук цього чудового інструмента. А з задоволенням давайте, малята, ви ж теж певно не бачили ту трембіту і не чули, як вона грає. От така у нас гарна така трембіта. А мені цікаво, а для чого ж вона потрібна? Для чого вона призначена, оця трембіта? А я ось вам і розповім. У давнину дозорці, виставлені на вершина гір, могли ніби по естафеті один через одного спеціальними умовними сигналами попередити населення про наближення ворога. В наш час трембіта – це сигнальний та ритуальний інструмент. Сигналом трембіти старший чабан повідомляє пастухів про полудневе доїдання, увечері збирає розкидані по горах отари, допомагає зорієнтуватися у негоду. Завдяки звукові трембіти пасичі в густий туман орієнтуються, куди гнати стада, щоб вони не потрапили у прірву. А ще ти знаєш, Даринко, я десь читав, що є гуцулів та вбойків спеціальне таке свято весняне, коли грають на трембітах і всі йдуть в полонини. Це в них дуже таке величаве свято. До речі, а ти нам не розкажеш з малятами, а з чого ж виготовляється ота трембіта? Звісно, розкажу. Роблять трембіту із смереки. Дерево обрубують сокирою до розмірів майбутньої трембіти. Потім розколюють уздовж. Серцевину вишкрібають, а обидві половини склеюють живицею, тобто сосновою смолою, обмотуючи зовні березовою корою. У верхній, вущий отвір трембіти вставляють дерев'яний мундштук, тобто це така деталь духовного музичного інструмента, яку під час гри беруть у рот або прикладають до губ.
Даринко, а ти нам показувала малюночок цієї трембіти. Так. А скажи, вона така велика, мабуть, яку ж вона має довжину, ота трембіта? Так, це, напевне, найдовший музичний такий духовий інструмент. А довжина трембіти сягає 2,5-4 метрів. Її сигнал чути на відстань понад 10 кілометрів. Ну, нічого собі, оце так диво інструмент трембіта. Так, інструмент дійсно надзвичайний та рідкісний. Ну що ж, напевно, час уже і мультик дивитися. Як ти скажеш, дрімотику? Малята, всі дивимось із задоволенням цікавий-прицікавий мультик. Я муки купила, тісто замісила, будуть і пампушки, будуть і ватрушки. Завтра прийдуть подружки, будуть їсти коржики. Завтра мої подружки прийдуть їсти коржики. Чи то вушка, чи то ріжки, чи то руки, чи то лапи. Хтось на вулицю, чи лапа. Нашої бабусі тісто йде, чомусь воно за місто. Величина я за тісто. Тут дрімає. Розповім про втечу я, де поділось печиво. Ось яка мені нагода. Я із пекарського гроду. Буду тісто припікать, випікать, підрум'янювать. І на заздрість всім хазяйкам випечу я коровай. Ось такої вишини, ось такої ширини. Підрум'янини.
В діжці стало тісно, піднялося тісто. Рано вранці нишком вилізло із діжки. Я така стривожена, де ж коржі з пирожними? На яку ж це вулочку повтікали булочки? Чим гостей зустрічати? Чим їх пригощати? Може, з яблику відомо, як тікало тісто з дому? Чим я бачу ваше тісто бігло між берізками? У долоні плескало, полем лісом чапало, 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 у долоні ляпало. Їло на стежині, яблука ожину. Ох! Пило із криниці, з'їло дві суниці. Ох! Бачили? Ось такий мультик ми з Дрімотиком вам і подарували. Та вже час пізній і потрібно вже лягати у свої теплесенькі ліжечка і спадки. Тож на добраніч, мої любі, і найсолодших вам снів. Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких присолодких снів. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, солодких снів, малята!